Фестиваль снігових скульптур розпочався сьогодні у місті Саппоро в Японії. Під звуки оркестру міська влада урочисто представила глядачам витвори майстрів зі снігу та льоду. Серед них історичні статуї, собор, театр, який скоро мають відкрити, і навіть обличчя найкращих бейсболістів країни. До фестивалю готувалися місяць. Сніг звозили вантажівками. Та милуватися скульптурами туристи будуть лише тиждень до 11 лютого.